У Одесі 20 година. В ефірі 7 каналу новини. В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. Резервісти склали присягу на вірність українському народові. Урочистості відбулися на території табору «Вікторія», де розмістили 122-гу новостворену бригаду територіальної оборони. Військовозобов'язані на навчаннях пробудуть тиждень, після чого роз'їдуться по домівках. Ну, ми другий день сьогодні. Вчора ми отримали форму, там розміщались. Сьогодні от ми приймаємо присягу, потім у нас вже почнеться слід. Завтра, післязавтра, мабуть, на стрільбу нас повезуть там частями. От. Ну, і, мабуть, будуть заняття якісь, тому що я відношусь до інженерно-піхотної роті. Тобто, ну, по профілю будуть якісь заняття. По 4 чоловіка в кімнаті. Ну, поки все нормально. А це військовозобов'язання оперативного резерву номер 2, до якого входять військовозобов'язані віком від 20 до 60 років. Тут є і ті військовослужбовці, які приймали участь в бойових діях, але поряд з ними є і ті військовослужбовці, які раніше не проходили військову службу. Відповідно, вони сьогодні і приймають військову присягу на вірність народу України. Бригада територіальної оборони створена для охорони об'єктів державного значення, держустанов, споруд тощо. Мобілізація бійців можлива лише в разі потреби. Зазначу, резервістів збирали і заселяли ще вчора. Їх розмістили в кам'яних будівлях. Дерев'яні нині огороджені парканом. Вхід туди заборонено. Військові також прокоментували причину розміщення резервістів на території табору «Вікторія». Ми звернулись до міської ради, до громади міста з пропозицією надати нам можливість розміщення військового підрозділу. Нам запропонували 5 варіантів. В той же час сказали, що вони не придатні, а придатним залишається один єдиний варіант. Це якраз таки дитячий оздоровчий табір «Вікторія», де ми з вами зараз знаходимося. Чи може влада обмежити права української адвокатури під час воєнного стану? На це гостре питання шукали відповідь юристи Одеської області під час конференції. Важливе питання. Ні, не може бути обмежене, тому що чинне законодавство не передбачає можливості обмеження права на правничу допомогу навіть у зв'язку з запровадженням воєнного стану. Вопроси, связанные с защитой прав граждан, с работой судебной системы, не подлежат никакому ограничению даже в условиях военного положения, и адвокаты будут стоять на страже прав и интересов граждан. Обмеження можливі лише у разі загострення військового конфлікту. І до інших новин. Кидався камінням в перехожих і намагався накласти на себе руки. Вночі на вулиці Академіка Сахарова чоловік у неадекватному стані кидав каміння в людей та викрикував прокльони. Потім, стоячи на вікні будинку на другому поверсі, погрожував накласти на себе руки, стрибнувши вниз. Патрульні поліцейські все-таки змогли зняти чоловіка з-під віконня і передати медикам. Обійшлось без постраждалих. Побили чоловіка, сусіда, зламали руку матері і змушують виселитися із дітьми. Переселенка з Донецька благає про допомогу. Її та ще приблизно 20 мешканців гуртожитку будівельного підприємства ТОВ «Главбуд Плюс», що на вулиці Остапа Вишні 1, виживають з приміщення і кажуть, що мають на це законні підстави. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Анна Пивоварова декілька років тому із родиною змушена була переїхати в Одесу з Донецька. Знайомий власник гуртожитку дозволив їй та ще групі людей з такою самою житловою проблемою заселитися у приміщення на вулицю Остапа Вишні 1. Увесь цей час мешканці сумлінно сплачували за комунальні послуги та доглядали за житлом. А декілька днів тому з'явилися невідомі озброєні чоловіки з вимогою негайно звільнити будівлю. Із білі мужа, із білі сусіда, який лежить сейчас в больнице. А вчера избили мою маму. Вот она в блиндаже. В блиндаже, покажи, пожалуйста, блиндаж. Пожалуйста, с переломом. Человек, который Николай, который вот там прячется, да, это на видео снято, когда он ее в милиции зафиксированы в больнице.
Тоді ж, за словами жінки, цей Микола передав людям письмову вимогу звільнити приміщення до 17-ї години. Згодом у будівлі вимкнули струм та опалення. Вони зараз повністю нас виживають, бо дитинок мій стоїть маленький. Который с температурой и который вчера слезами плакал, потому что бабушку забрала скорая. У гуртожитку багато сімей із дітьми, переселенців, людей похилого віку з інвалідністю і навіть ветерани АТО. Усі можуть лишитися взимку просто неба. У мене дитина інвалід, мені більше нікуди йти. Я так само плачу за світ, за кімнату, Мне некуда больше идти. Мне завтра, я даже на работу не могу завтра выйти. Одну смену уже отменила, и завтра тоже не пойду, потому что я не могу оставить ребенка здесь. Николай Кравченко. И они залетали в комнату с пистолетами, с бронежилетами. Ну, я говорю, вы куда? Ну, уберите свои пистолеты. У меня ребенок в комнате лежит с настоящим пістолетом. Ці самі невідомі зі зброєю не пропустили нашу знімальну групу до будівлі гуртожитку. Згодом біля воріт з'явився чоловік. Він представився начальником господарського адміністративного відділу та заявив, що прохід заборонено, бо це приватна територія, а людей ніхто не виселяє. Ніхто їх не виселяє. Їх ніхто не виселяє. По цьому поводу вчора, за вчорашній день дуже багато разів була визвана поліція. Всі документи, всі документи знаходяться в райвідділі в слідчій групі. Той самий чоловік, який, за словами людей, є власником цієї будівлі, коли запропонував їм тут жити, особисто поспілкуватися з нами не зміг. Наразі обставини нападу невідомих з'ясовують правоохоронці. А ось законність виселення та право власності ще потрібно встановити в суді. Але туди мешканці поки що не зверталися. Олександр Тарасенко, Надія Бондаренко та Ігор Казанжи, 7 канал. Розумні високотехнологічні рішення здатні послабити корупцію, бюрократію та кризу недовіри до влади, а також вплинути на зростання економіки. Якщо багато різних речей замінити алгоритмами, це зробить ефективність набагато швидше. Жодна реформа в Україні не може бути без інформаційно-комунікаційних технологій. От вчора, наприклад, не було там 4G, 3G, це вже є нормою сьогодні. Люди без інтернету собі не уявляють життя, навіть діти. Головні завдання України сьогодні – зменшити цифровий розрив між громадянами, адже чимало людей, особливо літнього віку, не вміють користуватися комп'ютером та інтернетом. Водночас чимало електронних сервісів уже сьогодні долають такі проблеми, як бюрократія, черги та хабарництво, та розбудовують електронну демократію, в якій кожен може впливати на владу. Використання таких от розумних технологій дає можливість побачити народний порядок денний, що людей реально турбує. Долучити людей до того, щоб передавати їм фактично повноваження в тому, щоб починати самостійно управляти своїми якимись окремими там територіями, об'єктами, які людей найбільше цікавлять. За словами експертів, високі технології, штучний інтелект та автоматизація не зменшують ринок праці. Технологічна революція прибирає тільки старі професії. Натомість одразу ж з'являються нові популярні спеціальності, зокрема у сфері послуг. Щорічна «Київпост Тайгер Конференс» відбулася вчора у столиці. Масштабна міжнародна подія зібрала понад 400 українських та світових лідерів, топ-менеджерів, керівників передових компаній, медіа, політиків, дипломатів та лідерів думок. Цього року ключовою темою конференції стали інновації та їхнє впровадження в Україні. Я радий, що Київ і Україна є локацією для багатьох міжнародних конференцій. Важливо, що в Україну приїжджають, що Україну відкривають, і це стало можливим завдяки також роботі інфраструктури, що до України добратися зараз набагато швидше і дешевше, аніж це було попередні роки. З цього я теж щасливий. Ми бачимо зміни. Ми бачимо, що сотні нових компаній відкривають свої виробництва, представництва в Україні. Tiger Conference була поділена на 4 основні панельні дискусії, під час яких обговорювали різні виклики та перспективи, наприклад, сферу безпеки. And then, of course, with Russia's invasion of Ukraine. Війна між Росією та Україною пройшла через кілька стадій. Вона почалася з війни всередині Росії. Зараз ця війна розширилася, і це глобальне протистояння. Слід зауважити, що без України Росія втратить імперські амбіції. Проте Путін програє, особливо тоді, як Україна отримає Томос.
третій меморіальний концерт пам'яті академіка Андрія Сахарова відбудеться у Одеській опері. Це один із заходів до днів Сахарова у 2018 році в Одесі та Києві. Саме так вшанувати відому людину та привернути увагу до політичних репресій на пострадянському просторі намагаються діячі культури. Адже, окрім фізики, Андрій Дмитрович займався правозахисною діяльністю та боровся за права людини. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Відомий піаніст, народний артист України Олексій Ботвінов вже вдруге візьме участь у концерті пам'яті Андрія Сахарова. Він курирує музичну частину проєкту. Головна ідея Олексія Ботвінова – на цьогорічному заході виконати другий концерт Сергія Рахманінова для фортепіано з оркестром. Рахманінов, тому що це, на мій взгляд, одне з самих величайших произведень класики і одне з самих емоціональних произведень. І коли вспоминаєш о такій фігурі, як Сахаров, 14 декабря – це день його смерті, тобто меморіальний день, то, звісно, хочеться зіграти якусь таку музику, яка дійсно відповідала б максимально цьому событию. А ось ідеєю диригента Одеської опери, заслуженого артиста України Ігоря Шаврука, було виконати пісню про землю Густава Малера. Іменно пісня Земля Малера, как никакое другое произведение, соответствует, ну, что ли, духу, что ли, идее Сахарова, который, дойдя до какой-то критической точки своей деятельности, понял, что землю можно уничтожить одним нажатием кнопочки. Малер тоже думал об этом, он думал о жизни человека на земле, о взаимоотношениях земли и человека. Але цей музичний твір зіграють на концерті не повністю. Це доволі складне произведення. Ми будемо грати три частини із шести. Це перша застольна пісня о горестях землі, друга – о юності і остання – прощання. Меморіальний концерт пам'яті академіка Андрія Сахарова відбудеться в Одеській опері 14 грудня о 18:30. Усі глядачі отримують у подарунок книгу «Нам потрібен Сахаров». Сергій Кюрчубаш, Євген Руденко, 7 канал. Боротьбу одеситів із більшовиками покажуть в історичному телесеріалі «Анатра Анасаль». Події стрічки відбуваються у нашому місті під час становлення українського авіабудування. Зйомки планують на серпень наступного року. Серіал зніматимуть на Одеській кіностудії, в музеї авіації та на просторах нашого міста. І крім цього, ми реконструюємо цілу епоху. Епоху 1918 рік, коли українці почали розвиватися, почали думати, як захищати Одесу від наступу більшовиків. Особливо це сталося після того, як більшовики двома крейсами обстріляли місто Одеса. В Одесі були жертви великі серед цивільного населення. І почали вдосконалювати літак, щоб якось цьому всьому протистояти. І, власне, про це наш фільм. А я зазначу, прем'єру можна буде побачити вже у 2020-му. Подарувати дітям щастя. В торговому центрі «Кадор» на Катерининській, 27, пройде перший в Одесі дитячий БУ-маркет. Одяг, з якого малюки виросли, іграшки, книги та предмети декору можна принести і продати іншим. Тим, кому вони потрібні більше. Ціни на такі речі значно нижчі від ринкових. Отже, новорічний подарунок зможе отримати значно більше дітей. Відбудеться розпродаж вже цієї суботи. Старт – о півдні, закриття – о 8 вечора. Більше – у нашому наступному сюжеті. Іграшки, книжки та одяг. Якщо ваша дитина з цих речей вже виросла, їх можна продати тим, кому вони потрібні більше. Зробити це можна на першому в Одесі дитячому БУ-маркеті. Відбудеться захід вже цієї суботи в «Кадор Кідс», що на Катерининській, 27. Щоб взяти участь у ярмарку, потрібно зареєструватися за посиланням на сторінці батьківської спільноти «Кідс Френдлі» та відібрати речі, які ви хочете продати або подарувати іншим. Особенно перед Новым годом хочется освободить шкафы с одной стороны, а с другой стороны не тратить лишнее. Да, то есть цены сейчас растут, в стране сложная ситуация. И именно сейчас особенно актуальна вот эта идея сообщества, когда мы вместе можем помогать друг другу. То есть нам не обязательно производить новые товары, нам не обязательно покупать их, мы можем делиться друг с другом.
Дитячий гараж-сейл – це не тільки розпродаж речей, а й справжнє свято для малечі. Триватиме маркет аж 8 годин – з 12-ї дня до 8-ї вечора. Для хлопчиків та дівчаток влаштують більше ніж 10 майстер-класів, ретро-ігор, а також фотосесію вечіркою Святим Миколаєм. Крім того, дитячі хендмейд-вироби також зможуть взяти участь у розпродажі. Наш хедлайнер – это детский маркет. Мы проводим его, наше сообщество организует его уже в 8-й раз. Это когда дети продают свои поделки и рисунки. То есть дети могут сделать все, что угодно. Кольцо из проволоки, новогоднюю елочку нарисовать и прийти к нам на детский маркет и продать это, либо поменять между собой. Для учасників, які вирішили продавати речі самостійно, на 5-му поверсі Кадор на Катерининській облаштують зручні торгові місця. Одесити, які хочуть допомогти речами, проте продавати не наважуються, можуть принести одяг, іграшки та книжки в один з магазинів «Великий Бук». Наразі тут вдалося зібрати більше ніж 10 великих пакетів із речами. Організатори тішаться, майже увесь одяг охайний і гарної якості. Тут огромное количество вещей. В пакетах казалось, что их меньше, но когда мы начали их раскладывать, оказалось, что прям горы. Есть новое, есть в хорошем очень состоянии, какого-то трэша с пятнами нету совсем. И есть вещи от нуля до, наверное, 12 лет на разный возраст для девочек, для мальчиков. Усі зароблені кошти організатори віддадуть обласному дитячому притулку «Світанок» на організацію гончарної майстерні. Ці речі, які розпродати не вдасться, подарують дитячим будинкам сімейного типу. Катерина Банкова, Яна Туренко, Євген Руденко, 7 канал. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Слідкувати за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 телеканалу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, дзвоніть нам за телефоном редакції 726-32-26. Залишайтеся з нами. Це наше місто та ваш 7 канал. Побачимось в ефірі. Хай щастить!